привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні понеділок, я вже на роботі. Сьогодні прийшла раніше, бо у нас там була трошки неув'язочка з тим, на котру годину прийде сьогодні моделька. І моя учениця, сьогодні в мене третій день навчання, і моя учениця, в общем, я не знала, коли прийде моделька, щоб отталкуватися, коли запросити учениці, на який час. Ну, в общем, була заминка. Я сьогодні прийшла зранку, але ще в мене є півгодинки до того, поки прийде моя учениця, і вже будемо з нею працювати. Вийшла зараз на вулицю і думаю, поболтаю з вами, поки є хвилинка. У мене було таких вихідних, два дня вихідних. Вчора вже вам записувала відео з морського ока, ну як же ж я не покажу. Там була така краса, це ну просто неймовірно, я, блін, в шокі. Я прям горжусь собою, що вчора ми пішли іменно туди. Це була моя ідея і, ну, я правда рада, що іменно в це місце ми вчора пішли. Тому ось так. У мене згорів лоб, тому що там сонечко і в общем, я не знала і не намазалась кремчиком, і з-за того у мене згорів лоб. Ну, тут зайшла в цей парк, який іде у нас тут до шпиталя біля моєї роботи. Тут не так машини їздять, і можна нормально побалакати, тому що у нас салон виходить прямо на проїжджу часть, там не побалакаєш. В салоні записувати час не хочу, і з-за чого? Тому що на вулиці такі красиві, красиві краски, зелене, небо голубе. Ну як це не засняти, да? Для пам'яті і взагалі, не знаю, люблю дуже красиву картинку в відео, тому що люблю передивлятися. Якщо з пам'яті воно іноді все-таки стирається, то коли ти передивляєшся відео, то тоді зовсім-зовсім по-другому сприймаєш і вспоминаєш. Я сьогодні закінчу точно раніше, ніж звичайно, ну не в 19:00, тому у мене в планах треба сходити подивитися собі в гори там штанішки, тому що, в общем, короче, буду вибирати, потім покажу і розкажу, чого іменно, що я там вибираю, для чого воно мені треба. О, так що у мене сьогодні буде друга половина дня поход, напевно, по магазинам. Не знаю, може з мамою кудись вийдемо, тому що давно з неї нікуди не виходили. Вона щось постійно обіжається, що ми всі по роботам, вона сама вдома. Ну, понятно, коли це ми ходимо на роботу, да, і нам кажеться, ой, це б вдома посидіть, віддихнуть і нікуди не ходить. А людина, коли постійно сидить вдома, то понятно, що надоїдає і це. Як я вже казала, колись казала мені бабушка, навіть якщо отак робити цілий день, і більше нічого, то все одно надоїсть. Так що може я з нею кудись вийду. Так, зараз зайду в магазин в китайський, подивлюсь, може якихось заколочок собі, короче, на голову. Це в мене волосся отросли, тепер не знаю, що з ними робити, куди їх діти. Так зайду, зараз подивлюся всякої всячини. Кінчила роботу, вже йду додому. Зараз треба щось поїсти, набратися сил, бо я ще нічого не їла вже друга половина дня. І, в принципі, побіжу по магазинам, з Діанкою, напевно, зустрітимося. Погода класна, погуляємо. Може, Богданчика витягну теж з собою, не знаю, як він там буде в настроєнні після школи. Бо він, звичайно, після школи замучений, не хоче нікуди ходити. Ну, а останнє час так ми його витягуємо, так що нормально. Ой, коротше, інформація. Остання інформація з Закопаного. В плані туристів і сезону. Сезону немає, туристів має бути мало, але зараз приїжджають групи з такими, як правильно сказати. Який аромат тільки цього дерева. На 100% весна, весняна погода, все оце пахне, розквітають дерева, все, ну прям весна-весна сьогодні. Всім бажаю гарного, чудового настрою, мирного неба, ну і всього найкращого. І давайте там заварити кавку собі, чайочок, хто що п'є,
і будемо з вами сьогодні гуляти. Так як я віддихала два дня, чи скільки там, п'ятницю-суботу, так? П'ятницю-суботу я відпочивала, то сьогодні, ну, відпочиваю тільки разом з вами, так? Хоч помагай нам. Пішли з нашим з Богданчиком і з бабушкою погуляти. Богданчик за мороженим, уговорила його. Та й ми з бабушкою, навіть, по мороженку с'їмо. Давно не кушала я мороженка. На Крупівках не дуже багато людей, сьогодні прям тепло-тепло, вообще. Погода отлічна. Добре, в кого є можливості гуляють, а в кого немає, ті працюють. Смачний пломбір. Смачно, правда. Ціна 10 злотих у нас такого морозива. Рішила піти з мамою поснімати її трохи красиво, бо вона каже, ти так красиво собі знімаєш, такі красиві види, як ти так умієш? Так я йду і учу. Кажу, буду ваших підписчиків на вашому каналі прививати любов їм до гір. Своїх уже привчила. Мої вже точно всі люблять гори, а тепер і ваших. Ідемо в парк. Решила виснімати всі цвіти в Закопаному на свій телефон. Думаю, що це прям вообще красота, яку люди ніколи не бачили. Все, я одне і пішла, щоб не бачить. Бо вона знімає одні цвіти. То тюльпанчики, то ще щось таке інтересне. Знімали такі відео в парку і попали в зйомку. Предвиборну зйомку. В общем, іде тут місцевий кандидатка. В мери міста і роздає такі предвиборчі брошурки і запрошує на голосування. Так що нас запросили, але ми не підемо. Бо ми в цей день працюємо, тому ми не підемо. Вибачте, будь ласка, але ми не підемо на голосування. Мама вирішила завести мене покормити піцею. Голодна дитина. Вдома, звісно, ми поїли. Ну, правильно, завжди треба в ресторан ходити на їденому. Коротше, зайдемо зараз з мамою, скушаємо піцу. Все-таки вияснили ми, догнали нас депутати, ми йшли тихенько, вони пішли за нами. І вияснили ми, що вибори ж учора були, а вони сьогодні запрошають. Другий тур другий виборів. Тур вже. Так що 21 числа буде другий тур виборів і... Ходять депутати, запрошують на голосування. Вони знімають свої відео запрошення, напевно, чи отчет. Короче, девишник закончився. Дівчонки вже погуляли, ідемо додому. Ідемо додому. Вінчика попили, ідемо додому. Ну, хорошо, розслабились.
Так що йду додому, зараз швидко зарядю телефончик свій, тому що він у мене вже... Я просто в шокі, якби отой стаканчик, бокальчик принесли повний. Нам би визивали таксі чи що, там то вина на пальчик, а після нього така таке настроєння, так? Да? В общем, іду додому, заряджаю телефон і монтирую відео. Всім спасибо, хто сьогодні був зі мною, хто підтримує, хто підтримував те відео сьогоднішнє, яке я виставила зранку з морського ока. Дякую, що ви там пишете, коментуєте. Я рада, правда, що вам воно сподобалось. Мені було теж дуже класно, коли ми туди ходили. Так що всім дякую, всім гарного, чудового дня і до скорої зустрічі!